Пане Олеже, а з приводу задекларованого вами лотереї, от можете пояснити, чи, ну, коли поговоримо? Я сказав потім, ну, коли власне, потім? Я вже дав ці пояснення. Читайте мою декларацію. Ну, можете сказати, чи ви вже вам сказав. Дуже вчасно, да, ви сказали. Це заплачено, все. Слухайте, я вам сказав, я вже прокоментував. Дякую. Нардеп Олег Ляшко тікає від знімальної групи Громадського. Лідер радикальної партії, який у жовтні тричі виграв у лотерею, не надто охоче коментує свою вдачу. Ляшко оновив свою декларацію і вказав нові півмільйона гривень, які є виграшем. З них, згідно з податковим кодексом, нардеп мав сплатити податковий збір – 111 тисяч гривень. Коли ви отримуєте виграш, сама компанія враховує з цієї суми відповідні податки, їх за вас сплачує, направляє відповідне повідомлення в ДФС і вам видає відповідну довідку, що з такою-то сумою вам і сплачені податки. Чи сплатив Ляшко податок з виграшу, у фіскальній службі не кажуть. Інформація щодо зазначеної у запиті особи може бути надана на письмову вимогу суду, оформлену у вигляді ухвали суду про витребування зазначених відомостей або за наявності письмової згоди особи, стосовно якої інформація запитується. Жодних деталей не розголошують і в Українській національній лотереї. Інформація про виграші у лотереї та персональні дані конкретних гравців є конфіденційною інформацією відповідно до чинного законодавства та не може оприлюднюватись без згоди гравців. Виграти у лотерею тричі – це неабияке везіння, каже математик Олександр Карпелюк. Олександре, от розкажіть, яка ймовірність того, що у лотереї можна виграти тричі підряд? Ймовірність настільки близька до нуля, що ну, це 0, 0, 0, 0, 0, дуже багато нулів. Кількість нулів прям враховується десятками, після якого тільки починаються деякі цифри. Тобто, для розуміння, якщо ви хочете виграти тричі підряд, то ймовірність буде 1 до 53 квадрильйонів. Олег працює в Українській національній лотереї більше 3 років. Сам не грає, спостерігає за клієнтами. Каже, люди доволі рідко виграють більше 100 тисяч гривень. Не знаю, у нас на Україні навряд ли такі бувають виграші, ще не рідко. Настільки це разу буде. Є люди, які всю життя грають, тому що ти висчитуєш свої комбінації. По каким-то дням, какие-то числа определенно приснились, не знаю, по-разному. Да? Згідно з декларацією, Олег Ляшко в Українській національній лотереї виграв 283, 134 та 153 тисячі гривень. Відповідно до інформації, опублікованій на сайті Української національної лотереї, за 2 останні місяці найкрупніші виграші були зафіксовані у вересні і склали 250, 684 та 295 тисяч гривень. А от у жовтні, за даними сайту, крупних виграшів не було. Правник Ростислав Кравець називає це схемою, до якої вдаються чиновники, аби приховати нелегальні доходи. Звідки взялись кошти? Виграв лотерею. Тобто сплачують цю суму і отримують відповідні суми офіційно задекларовані. Тому що чиновникам не можна здійснювати якісь подарунки, якщо це не перше родство, якщо його в першому там спорідненні нема, то, відповідно, це буде вже вважатись як певний хабар. Тому, насправді, от в більшості випадків саме чиновники, державні службовці користуються послугами так званих лотерей, як і було зазначено, неофіційних. Ляшко запевняє, все чесно. Все виконується відповідно до вимог закону. Я автор закону про електронне декларування. Моя перевага в чесності. Все, що в мене є, я задекларував, податки сплачено. Дякую. І раджу всім іншим робити так само – сплачувати податки, декларувати свої доходи. У Нацагентстві з питань запобігання та протидії корупції обіцяють перевірити декларацію нардепа. В ній, окрім виграшу, записано придбані раніше 3 авто на 5,5 мільйонів гривень та нерухомість приблизно на 20 мільйонів. Нажите майно нардеп ділить з цивільною дружиною Росітою Сайранен. При цьому остання не володіє бізнесом. У 2010-му жінка припинила підприємницьку діяльність. Вікторія Рочина, Сергій Дунда, Громадське.